За цей рік перевізники, які обслуговують маршрут Марноград-Покровськ, вже вдруге підняли вартість проїзду. Черговим здорожчим на гривню водії неприємно здивували своїх пасажирів цього понеділка, 17 вересня. І від такої новини більшість і досі не може оговтатись. 51-й маршрут подорожав на 1 гривню, виходить, і убрали льготи для пенсіонерів, для інвалідів, для багатодітних сімей. Якби це накладно на сім'ю і для пенсіонерів. Почти не їжу без нужди. Ні. Дуже дорого. Я їжу по всій Україні, у нас дуже дорогий проїзд. І ціна все время повищається. А качество услуг, скажімо так, воно не зовсім відповідає запрошеній ціні. У понеділок нам водії говорили, що 14 гривень коштує проїзд від кінцевої зупинки у Марнограді до кінцевої у Покровську. Але насправді виявилося, що на гривню здорожчав проїзд і всередині маршруту. З Покровська сюди до Світлова 14 гривень, з Покровська до Дмитровська 12 гривень. Ну і, відповідно, в обратному направленні. А от якщо їхати відсюди до, допустим, Металіста або Кольця? Так же само 14, якщо до Кольця 12. Не от конечной до конечной 14. От конечной до конечной 14. Ну, а Металлист, Саша, что-то не конец? Металлист тоже за мостом уже считается как город. То есть заехали за черту Покровска, все, 14 гривен, не важно какая остановка. До конца 12, а дальше уже от заводской уже идет как черта города. Чому так? Ми вирішили дізнатися безпосередньо у тих, від кого отримали водії вказівки про підвищення вартості проїзду у перевізників. Там все в тарифной сетке указано, там все написано. Люди, которые сидят в автобусе, они могут попросить, дайте нам, пожалуйста, побыть в вартости. Они посмотрели все, откуда они сидят, туда, куда они едут, все. Там висит, в автобусах висит. Згідно тарифної таблиці, проїзд від зупинки у центрі Покровська до Палацу культури Україна Марнограда коштує 11 гривень, 12 – до центральної міської лікарні. Далі вартість проїзду становить 14 гривень. З кінцевої зупинки мікрорайону Світлого Марнограда до кільця біля Димитровського мосту – 12 гривень. Далі від Металіста до кінцевої на колгоспному ринку Покровська – 14.